комплексний семінар на тему «Умови праці та охорона праці, дотримання законодавства про працю та зайнятість в закладах та установах освіти» відбувся у Управлінні державної праці. Семінар організували для фахівців відділів освіти, представників шкіл, дитячих садочків, вищих навчальних закладів. Питання будуть висвітлюватися з охорони праці, з питань оплати праці і також з атестації робочих місць умов праці. Метою заходу є забезпечення системного підходу в управлінні праці в освітніх закладах. У семінарі взяли участь працівники освітніх закладів з усієї Миколаївської області. Кожен міг поставити хвилюючі його питання, підвищити свою кваліфікацію. Перш за все, мене цікавить питання атестації робочих місць, кухарів, там, техпрацівників, кочегарів. Я буду цікавитися цим питанням. Ну і зараз одночасно питання техніки безпеки теж актуальне. Сконцентрували увагу саме на проблемі нещасних випадків серед дітей та запевнили, що в установах та закладах освіти обережність, як і відповідальність – найголовніше. Діти травмуються частіше у нас 237 випадків травмування дітей в минулому році було. Оце такі травмування. Саме головне, що тут є моменти такі, що всі працівники в нас застраховані. Діти не мають страхової. Якщо травмуються, вже значить оформляються акти, розслідування проводиться, як обично. І хто, якщо може, надає допомогу. Розповіли і про порушення та недоліки, які найчастіше трапляються в освітніх закладах. По-перше, це відсутні плани графіки проведення чергових навчань з охорони праці, не проводяться чергові навчання з охорони праці працівників, які здійснюють роботи підвищеної небезпеки. Керівники підприємств не отримують дозволи на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки та на виконання робіт підвищеної небезпеки. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.